Скажіть, будь ласка, якщо у бійця виявляються якісь хронічні хвороби, загострення, наприклад, хвороб серця під час несення служби, це теж до вас вони звертаються в першу чергу? І ви приймаєте рішення відправити людину на лікування? Так, це ми приймаємо рішення. На жаль, це дуже часте явище, бо, на жаль, контингент, особливо ТРО, це 50+. Я про це запитую, тому що от цієї неділі я їхала до Львова, і в моєму вагоні прямо помер військовослужбовець від зупинки серця, не доїхавши 15 хвилин до своїх рідних. У нас теж є такі випадки, дуже багато їх.